Трагедія в американському штаті Пенсильванія. Внаслідок пожежі в дитсадку міста Ері загинуло 5 дітей. Їм було від 8 місяців до 7 років. Ще малюк та двоє дорослих з опіками у лікарні. Заклад був на першому поверсі житлового будинку. Працював цілодобово. Зайнялося вночі, коли діти спали. Серед потерпілих – директорка дитсадка. Причини займання з'ясовують.